Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні ми з батьком приїхали в садибу Берізка. Будемо рибалити. Тут є в них озеро класне. Зараз будемо ловити рибу. У нас дощ лупашить і буде йти цілий день. Всім привіт. Як це ми в дощ будемо рибалити, батько? Не знаю. Сьогодні плюс 5 і дощ. Холодно, дощ іде. Ну, ми такі рибаки, що ми вдома не хочемо сидіти. Да. Ми будемо ловити. Тут з'їзд, в принципі, до водойми є, але в таку погоду ми просто звідти не вийдемо. То прийдеться нам все носити в руках? Так, да, по мінімуму снастю беремо. Беремо фідера, карповики, так? Да? Ні, карповики не будемо брати. Ні? 4 фідера закидаємо і все. 4 фідера, так? Да? Так, да, так. Да. І он якраз наше місце знизу видно. Там так гарно і лебідь плаває, ми вже спускались, дивилися. Тож, давай, батько. Носимо все. Ми приїхали в 10 годин. Тут ранкової такої рибалки немає, як зазвичай прийнято. Але тут риби вистачає. Пізніше покажемо квиток, скільки тут можна ловити, які норми вилову, скільки снастів можна і все остальне. І покажемо, яка тут ловиться риба. Так, да, так. Да. Скільки її ловить. Та ж погнали. Ось так тут виглядає місце нашої риболовлі. Це я спустився звідти, в березах, від машини. І полянка. Ось будемо закидати навпроти сосновий ліс. Дуже гарно. Лебідь на воді. Розкладаємося зараз і закидаємо. Будемо показувати вам, що тут ловиться. Це дуже близько від Вінниці, так що вінничанам це взагалі буде кайфове місце. І недороге, 250 гривень риболовля коштує. Тепер перевіряємо, чи є тут риба. Замішуємо прикормочку. Сьогодні у нас ось така Андрій Фішінг, макуха, чесник. На карася? Так, да, розраховуємо більше на карася. Я не знаю, яка тут риба. Но ми так подивилися, тут все заросше. Ми закидаємо і ліска прям лягає на крапивку. Я не знаю, що тут. Крапивка. Ну, навіть видно, такі є проміжки чи чисті. То ми будемо якраз ті чисті класти на живку. І будемо надіятися, що все буде добре. Попробуємо тут. Якщо не буде тут ловитися, то перейдемо туди вище. Там, де глибина. Mm-hmm. На глибину п'є. Да. Так, макуха, чесник іде у відро. Так. Опа. Водичка. Водички сьогодні багато. Капає і капає. Да. Будемо сьогодні рибалити на черв'як, опари, шпінку і пуф. У нас 4 види наживок. Не знаємо, яка тут риба. Ну, я хотів флет ще використовувати. Батько каже, не треба. Та ні, мені кажеться, що флет тут не треба. Тут якщо короб є, то його мало. Ти не знаєш. Ну, не знаю, да, не знаю. Це теорія. Минулого року ми тут були, літом, в сильну жару. То ловився карась і плотва. Карась невеликий, плотва невелика. В тому році в сильну жару були, а цього року в сильний дощ. Да. Не можемо ми нормально приїхати. Ну, ми тоді зловили 40 штук. Якраз, виходить, я то відео передивлявся якраз на днях. Чисто случайно, щось воно мені попалось, я дивився. То ми зловили тоді 40 штук, що то 20 карасів і 20 плотви. Ну, такі невеликі. Ну, такі нормальні, коротше. Подивимося, що буде сьогодні. Ну, вони вже виросли, і в цього року вони будуть більші. Ні, мені здається, що запускали рибу. Да. Ну, скидатись не скидається. Подивимося. Так, ти вже замішав? Да. О, то вже будемо закидати. Да. Так, одразу. Давай. Ой. Так, ну що ми будемо ловити? Так, що ми будемо ловити? Пуфики треба взяти. Да. Часникові в мене в іншому місці. З цього ми що будемо? Мед. Та, в принципі, любі. Давай медові спробуємо. Давай. Спробуємо мед. О, ще, кстати, прикольні є ці пшикалки. Попробуємо. Часник чебрець є і аніс. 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 Спробуємо також. Колись я пам'ятаю, ну, давно-давно, коли я ще був молодий, то ми в аптеці, по-моєму, брали анісові каплі. Угу.
І на хліб капали, з хлібом перемішували і ловили рибу, на ніс капли. Теж дуже добре ловилось. Так, а сюди будемо одягати ось цю снасть, профмонтаж, два гачка. І вантаж 60 грам, я думаю, буде вдосталь. Без ґрунтозацепів, стандартний вантаж. Все легко монтується. Течії тут точно нема. Так, чік і готовий до закидання. Але перед цим ще пройдемося за годівельною годівничкою в точки. Зараз я одягну маркерний вантаж, пройду по дну, подивлюся, що тут таке, чи взагалі реально тут ловити. Знайдемо точки, загодуємо і починаємо рибалити. Що там в тебе? Клюнуло, але тут нереально достати рибу. Це в кропиві. Треба переходити на чистіше місце. Тож ми зараз збираємо все і переходимо на інше місце. Я тобі зразу сказав, що треба переходити там, де нема кропивки. Угу. Зараз подивимося, чи це кропивка, чи що це таке взагалі. Щось ти тянеш. Так, да, кропивка. Це не кропивка, це якась інша рослина. Ну яка різниця? Ну її там дуже багато. Так. Да. А на що хоч клювало? Так хіба тут поймеш, як ти тягнув цю кропивку? На черв'яка, до якого стягнуло. Угу. Так, то все, давай швиденько перейдемо, не втрачати час. Так, да, переходимо. І розкидаємося там. Переходимо на інше місце. Так, саме головне, підсак беру. Йдемо. Перейшли вже на інше місце ми, але тут теж кропивка. І я пройшовся по березі, везде кропивка. Тобто треба пристосовуватися, як воно вже є. Ну, риба є. Риба є? О! Риба є, то хорошо. О, карасик хороший. Перший карасєвич на червячок. Такий жирний я бачу. Угу. Хороший. Пузатенький, золотий. Пузатий, хороший. На черв'як, так? Да? Угу. О. Ну, такий, як у минулому році. Не виросли щось. Я думав, вирос тут, буде більше. От наш садок. Закинемо садок. Погодка, да? Да, у нас шурує дощ повним ходом. Ну ми перейшли сюди ближче до бесідок, бо ми стояли там аж в самому кінці, там бесідок нема, а тут вже прийшли тут бесідки, то можна трошки ховатися буде. Красота тут така, бесідки, доміки, березки, природа чудова. І перший карась є. Що немаловажно, так? Да? Так. Да. Закидай. Що там, є карась? Так, да, і причому, що на пінку. На пінку? Угу. О. Ще менший, бачиш? Так, да, маленький. Це вже пацан щепи, вже готується. Такий маленький, я вже хочу не роститися. Так? Да? Куди тобі ще? Ще рости і рости. Щось покльовки дуже такі слабенькі. Слабенькі. Єлі-єлі. Може дуже мілка риба, але ж різна повинна бути. Да, в нас три оцих, що на розході закинуті по точкам далеко, а отой, що там стоїть, то в очерет. Як вудка просто. Тут на вудку класно ловити. Тут для вудки взагалі ідеальні умови. А ми вудок не взяли. Так, да, в нас їх нема. А кропивкою заросло тут конкретно. В минулому році кропивки не було взагалі. Взагалі не було. Взагалі не було. А тут все в кропивці. Як це так за один рік воно заросло? Угу. Не знаю. Ну, будемо якось старатись ловити. Дуже важко. Виймати нереально. Але будемо пробувати. Батько когось там підсік. Ми не знаємо, чи є, бо там кропива. Крутиться? Поки так.
Є. Піднімеш так чи під сак брати? Навірно так, воно маленьке. От і я зловив карася. Класно. Карасики хоч невеличкі, але йдуть. Нормальні карасики. Батько клюєва та удочка, що в камиші закинута. Верніше, не удочка, але воно як удочка. Ну то якби фідер. Тільки що два рази дьорнуло. Так, саме такі сковородочні карасі. Угу. Коли цей дощ перестане, батько? А він мені не мішає, хай йде. Да. Головне, щоб риба ловилась. У нас все закинуте, все в воді. Батько ловить на фідер удочку, яка в очеред закинута просто. І щось покльовує, навіть одного вже впіймав. Да, я одного вже зловив на неї, під самим берегом. Угу. Розкажи прогноз, батько, буде сьогодні? Ну да, прогноз буде. Прогноз який буде? Я хотів казати спочатку, що буде в нас 30 карасів, але бачу, що тут дуже багато кропивки, що карасів всі зриваються по дорозі. Тож прогноз буде сьогодні 20 карасів. 20, я думаю, ми зловимо. Попробуємо, постараємось. Бо менше, на менше я не согласен. 20. Можна навіть більше. Насчет крупняка не знаю. Та тут нереально достати. Да, може щось попадеться крупніше. Ну тут в основному стандартний карась такий. Отакий. Тут є все, батько. Я теж думаю, що тут риби дуже багато. Куди не закинеш, везде клює. Ну то що крапивка ця, достати погано. Навіть під берег закидаємо і то з крапивкою витягується. Чи це не крапивка? Я не знаю як. Воно називається по-правильному. Хто знає, що це, крапивка чи не крапивка, напишіть, як воно називається. Щось Саша підсік. Ну, опять же, крапива і все рветься. Або карася, або крапиву. Ну, крапиву вийму точно, карася нема. Карася нема. І це вже четвертий чи п'ятий так зійшов. Так, да. Невозможно витягнути. Клює да. І обривається. Тут треба на вудки ловити. Да. Що, витягнув на кінець? На класику. Диви, який жирний-жирний, жовтий-жовтий. Ага, такий жовтий, так. Да. На черв'ячок. Ні, на 4 пінки. А, на 4 пінки. Я бачу щось червоне, думав, то черв'як. Ні, пінки червоні. Якісь вони стандартні всі такі. Так, да. Невеличкі. Ну, це такий як дикий, бачиш? Так, да, так. Да. Такі жовті, як дикі, так. Да. Це на якихось озерах таких закиданих, такі карасики живуть. На лісових. Так, да, в лісових, так, да, в основному. Щось я батько вже перекусити не відказався. Так? Да? Так. Да. Зранку нічого не їли, а вже пущі час дня. То давай будемо обідати. Зараз ти перезакидає, а я йду в машину. Принесу. Чаклувати будеш? Так. Да. Принесу щось смачненьке. І будемо обідати. Mm-hmm. Клює. Батько пішов по їжу, а в мене кльов пішов. На одну клює, на другу от впіймав карасика. А тут добре довбе. Ну щось маленьке, що не може сигналізатора потягнути. Два рази пікнуло, а вже кінчик тако подовбує. Ну вже перестало. Будемо чекати, щоб добре засікся. Бо через крапиву протягнути не так легко. Так, я все перекидаю. Так, чекаємо покльовок. А там вже батько десь в берізках пробирається. Набрав всього. Ще й балона газового несе. Щось він хоче робити з цим балоном. Не зрозуміло, зараз запитаємо. Ой. Так, а тут клюють тільки карасики, бачите? Інша риба поки що не хоче. Що ти будеш балоном робити? Будемо чай пити. А-а-а. Щось
гаряченького треба. Випити треба гаряченького, щоб зігрітися. Угу. Бо цілий день дощ, я вже починаю промерзати. Ну, бо ми промокли вже повністю. Да. Тут такі умови, що треба нам вподобайок накидати, правда? Так, да, вподобайки треба ставити сьогодні і побільше. Так, пішов ви чай робити. Давай, давай. Глянемо, що там в батька робиться. Що тут? У мене вже кипить вода. О, кажи, чайок уже. Зараз буду чайок робити. Так. Закриваю. Так. Мені любий роби. А тут нема що вибирати, він однаковий. Да. Та й добре. Так. Тобі цукру скільки? Два. Два чи три? Два. Два. Твоя буде червона, а моя буде. Оця я собі три. Що там риба, покльовує чи ні? Трошки покльовує, але нереально впіймати. Так, подожди, це ж вона гаряча, не? О, клює. То вітер може бути. Чай готовий, так? Да? Чай? Так. Да. Чай готовий. Супер. Зараз охолоне, хоч трошки зігріємось. Іду я слідкувати, щоб не опустити рибку. Що там, батько, не клює? Та щось не хоче. Надо йти пообідати, і тоді буде клювати. Ну, ну то пішли, поки теплий чай. Пішли. Пити. Цим і займемося. Да. А ми зараз тільки сядемо їсти, сразу начне клювати. Може бути. Хорошо, щоб і сяточка близько. Я вже сідаю. Ой, щось так низько ловочка. А що в нас їсти? Їсти? М'ясо. М'ясо будеш? М'ясо буду. М'ясо я люблю. У нас жарене м'ясо. О, з цибулею. Чітко. Хліб. Те, що треба. Смакота. Я зразу розложу хліб. Пік, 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 пік і все. Не дасть воно поїсти. Оце тільки сідаємо, зразу пік-пік-пік і вже mm-hmm. є. Так, я буду пробувати. Тут. Давай. Опа. Смакота? Да. Особливо, коли голодний. Ви сьогодні ще нічого ж не їли? Ну так. Да. Добре, тоді сідаємо. Всім, хто їсть смачного, ми обідаємо. Знов карась і крапива. Ага. А це не коробчик? Зараз гляну. Ні, карась. Карась? А він просто якийсь другого кольору. Шипастий, бачиш. Шипастий, так? Да? Чекай, чекай, чекай. Покльовочку замітив. Полежи така тут. Так натягнуло непогано. Да, ну. Риби нема. Риби нема. Ну. Одна є. Да. І то непогано. Клює тут хорошо. Тільки кропивка мішає. Все із-за цієї кропивки. Хто хоче сюди їхати, беріть вудки, поплавочок. Під очерет риба буде 100%. Да, тут риби дуже багато, тут мені кажеться, куди не кинь, везде буде клювати. Да. А якщо ще підкормити, то взагалі буде бомба. Mm-hmm.
Можна так от 5 десятків їх набомбити, а то й більше цих карасиків. Так, да, так. Да. А хто на фідера хоче ловити, то треба йти туди ближче до греблі, на глибину. Там да, кропив... може там і нема, а може є, ми ж не знаємо, там не були. Ну так, да, може там кропивки нема, то там буде і на фідера хорошо. А тут тільки на удочки треба. Ну ставок дуже тут великий, шикарний такий. Риби багато, природа чудова, тут взагалі. Берізки такі. Бесідок море, яку хоч вибирай. І бесідки, і доміки. Чого тут тільки нема. Дуже гарно. Тут із сім'єю приїхати десь тако погуляти, походити, та ти що. Дуже хороше тут місце. І близько до Вінниці. Тут скільки? Кілометрів 8, мабуть, да? Десь так. Кілометрів 8. Даже в дощ. От ми приїхали, дорога хороша, в дощ під'їхали вон. Ну, правда, сюди не спустишся до річки, машину там вище поставили. Але тут близенько, нормально. О, на кінець-то. Да, карасик. На класику? Карасик взяв. І прямо під берегом. В те тебе там положило. Ти йолки. Положило ж, ну. Ну, дай положити. Завжди клює не вовремя. Коли я зайнятий, тоді клює. Стояв батько, наверное, минут 20, отако на нього дивився в упор. Тільки відійшов, в мене клюнуло, зразу в нього покльовка. Йолки. Ну нічого. Зараз зловлю. Да, тут багато холостих із-за цієї крапивки. Ну нічого. Якось потрохи будемо справлятися з цим ділом. Дощ іде без перестання. Йде, йде. Невеличкий, але йде. Вже промокли всі наскрізь. Ну, ми не здаємося. Ну, ми не здамося. Так. Да. Риби все рівно наловимо. Так, да, води вистачає. Все мокре. Ну, нічого. У нас спустився сильний дощ, треба ховатися трошки. Потемніло, хмари такі надійшли. Угу. О, і тут теж. О, тільки сховалися, воно клює. Це ж треба, закон подлості. Тільки сховалися, відійшли. А там риба була. Саша витягнув. А ну показуй карася. Бачить класика, що робить? Ага, опять на класику, да? На червячок. Да. Я близенько закидаю. Да, були б удочки. Можна було б, мабуть, дуплетами ловити. Щось мені кажеться, що на удочки було б краще. Ну, що маємо, то маємо. Так. Да. Приїхали без удочок. Треба ловити на те, що є. Бачите, кидали далеко і тягнули цю кропивку. Це кидаємо ближче, тут і кропивки менше. І витягнути легше. Вже приспосаблюємося. Так, трохи карасів вже наловили. Зовсім трохи. Ну, да, зовсім трохи. Ну, що ти хочеш? Погода, кропива, вітер, вже й холодно. Карась і кропивка. А карась диви за що? Нічого собі, за око. За голову. За голову. Це вони там крутяться, видно. Каша смачна, приходять на корм.
і чіпляються. Да? Він такий взагалі малишик. Да, якісь такі карасі. В минулому році були маленькі, і в цьому році маленькі. Чого вони не ростуть? Може вони якісь дикі тут? Що вони більше не ростуть? Всяке може бути. Нарешті все перезакинуто. Зараз я вам розкажу про умови риболовлі на даній водоймі. Дай мені квиточок, батько, десь в тебе. Даю. Так, садиба Берізка. 250 гривень коштує риболовля. Так, вилов риби обмежений 5 кг. Короб менше 500 грам випускаємо. Використання не більше 4 снастей. Вудки чи спінг. Забороняється нічна риболовля. Риболовля на човні. Умови нормальні, 5 кг. Умови да? Нормальні, так. Да. 50 гривень кілограм виходить. Ну, треба всіх 5 кг зловити. Угу. Ну, наскільки я знаю, тут люди відловлювалися хорошо. Це ми сьогодні в такий екстрім приїхали, то в нас є нюанси. Да, багато нюансів. Багато нюансів. Крапива раз, удочок нема, це два. А при чому тут удочки? Тут нюанс, що дощ іде, холодно, вітер, кропивка. Оце нюанси. Ну так. Да. А удочки то вже наші проблеми. Так. Да. Ні, ну якби вони були, я би в комишиках так та закинув би і наловив би риби. Їх нема. Так, да, їх нема. Давай вже виходити з того, що є. Ну що, трошки ловиться. Штучок 10 вже є. Не більше. Ти думаєш, 10 є вже? Я не знаю. Ну приблизно, приблизно. Ми промокли, промерзли, мені здається, що я вже зляжу після цієї риболовлі. Та ні. Не знаю, в горлі вже першить. Да? Угу. Ну давай ще зараз. Одного-два ловимо, та й будемо собиратися. Ну його. В такі умови ловити. Угу. Хтось є? Да. Чи кропивка? О, є. І кропивка, і хтось. Ага. Тут тільки так. Без кропивки ніяк. Угу. Тільки з кропивкою. Це й опариша захотів. Ну, чіпляйся. Якісь малиші пішли. Угу. А то вначалі якісь крупніші клювали. Да. Чи це мені так казалося? Не знаю, якісь не всі стандартні тут. Великих нема, не попадаються великі. А хотілося б. Да, щоб хоч би один попався, два таких крупненьких. Напів... Раз в квитку написано, щоб короба випускати, значить він тут є, зариблювали ним. Чи може це вже квитки давно робилися? Цього ми не знаємо, бо нам ще не клюнув. Ні. І карась на півкіло ще не клюнув ні разу. Да. Ну, може попадеться. Як не сьогодні, то слідуючий раз. Угу. І батько Карасєвича взяв. Ура! Я карася зловив на удочку фідер під самим берегом. Нормально. Ой, заливає нас вже повністю. Но ми не здаємося. На опариша клюнув. Угу. У мене капюшон такий великий, на очі падає. Єсть. Дуже гарно тут. Хочу показати, які тут бесідки. Є отакі великі. Є менші. Такі маленькі. Столики. Везде, біля кожної бесідки мусорка, мангали. Там он далі домик є, можна там навіть ночувати. І там далі все в домиках. Ось такі бесідочки. Класні. Там щось таке цікаве. Берези,
хорошо тут. Я, правда, не знаю, скільки коштують тут ці бесідки. Щось мене спитали. Ну, я думаю, що тут є різні ціни. Смотря яка бесідка. Тут якась така цікава є. Тут, тут стіл. Тут куча столів. А тут вимуровано. Такий мангал вимурований. О, тут цікаво. Тут для великої компанії, мабуть. Класно. Везде дорожки. Тобто, якщо дощ, то по болоті можна не ходити, а можна ходити по доріжкам. Карасевича! О, як завжди, тільки карася зловиш, зразу на другому клює. Ага. Це є. Стандарт. Ага, стандартно. І всі хлопці, заміть, клюють. Всі з шипами. Виловимо всіх хлопців. Що дівки будуть робити? Тут їх вистачає. Мені кажеться, що в цьому ставку риби дуже багато. Куди не кинь, везде клює. І в минулому році те ж саме було. Риби багато. Можна приїжджати тут, відпочивати і ловити рибу. Невже ли... Там по Кропивці йде, але риба була. Да, риба була, але вже нема. Є, все є. Є? О, хорошо. Хорошо, пішла жара. О, самиця. Самиця? Да. О, а ти казав, дівчата не клюють. Клюють. Вони теж їсти хочуть. Так, коли тако два штуки зразу, мені подобається. Зразу настрій піднімається. Так. Да. А щоб третій зареклінув, то взагалі було б. А якби на пів кіло ще клюнув, а не стандарт. Так. Да. Було б ще веселіше. Ну, що маємо, то маємо. Що клює, то ловимо. Є карась. Покльовка така була крута. Я думав, карпуша. Да. Я вже кричу, карпуша! Ну, цей трошки крупніший. Угу. На три опариша. Жовтий, хороший такий. Угу. Гарні карасики. Угу. Вони повинні ще й смачні бути, мені кажеться. Бо тут перевіримо? Да. Бо тут такий ставок під лісом. З одної сторони ліс, з другої сторони ліс. Весь в камишах. Такий дуже хороший ставок. І риба повинна бути смачненька. Саша заготовлює в акваріум. А може салат зробиш? Може і салат зробити. Закидай? Закидай. В руки холодно буде. А, там ж все, там зацеп. Зацеп був. Вже риби, мабуть, нема. У нас йде сильний дощ. Дуже позмерзали вже. Саша каже, останній раз перезакидаю. І все. Ще, може, одного зловим. А може і ні. Ну, ще перезакине і побудемо. Минут 5-10, поки клюне. І будемо збиратися. Будемо збиратись, бо ми і так сьогодні наловилися. Таку погоду. Дуже тяжко. Що там, батько? Як тобі сьогодні риболовля?
Ой, риболовля сьогодні тяжка. Екстремальна. За задоволення мало, да? Задоволення мало. Даже можу сказати, що риболовля на витривалість. Цілий день під дощом, холод, вітер. Але ми це зробили. Угу. Даже риби наловили. Ну не знаю скільки. Ну, все рівно наловили. 10-20. Це все рівно показник. Таку клі, погоду. Клі. Таку погоду, да. Так клюнуло гарно і пустило. Якщо ми в таку погоду стільки риби наловили, то в хорошу погоду тут можна зловити в 2-3 рази більше. Да, да. Тобто ставок хороший, риба є. Щось не хоче. Верніше хоче, але не може, видно. Маленьке щось. А тут так в очі раз закидаєш, відразу клює. Так цікаво. Можливо, зараз хтось і буде. Тільки встаєш, зразу дергає. Не хоче. Ну його. Дрочиться, дрочиться. Да. То клюне, то не клюне, то клюне, то не клюне. Ну, щоб не збратися почуть. Так, да, зараз ще одного ловимо і збираємося. Угу. Давай. Що, дістаємо улов, подивимось, що ми сьогодні намучили. Давай. Показуй. О, є трохи карасиків. Кілограма півтора, мені здається, є. О, нормально є. Да, що тут? 2, 3, 4, 5, 6. Один. 16, 17, 18, 19, 20 штук. Ха-ха. Батько чітко взагалі. Прогноз чіткий, 20 штук. Прогнозіс нормальний. Ну такі нормальні. Нормальні карасики такі. Саме жарити. Угу. Так, набираю їм води. Давай, набери водички, тільки небагато, щоб не розхлюпували в машині. Дуже замерзли, прямо аж трусить уже, і в руки холодно, все. Зараз швидко все в машину, включаємо печку і їдемо додому грітися. Да. Хто не підписаний на наш канал, підписуйтесь, не забувайте. Лайків сьогодні повинно бути багато, ми заслужили. Коментуйте. О, як вони. Такі живенькі, хороші. Піввідерця карасів. Да? Цікаво, сьогодні риболовля у нас видалась. Не знаю чому, але мені сподобалось. Хоча умови були такі, не дуже приємні, але мені сподобалось. Задоволення від цієї риболовлі я все-таки отримав. Тож це вже чогось та й значить. Рибки наловили, посиділи. Правда, треба буде сюди приїхати ще в теплу пору року і спробувати порибалити. Бо сьогодні ми не змогли повністю оцінити цю водойму, яка тут риболовля на ній. Але в нас ще буде така можливість. В принципі, все непогано. Кашка працювала відмінно, рибку стягувала як тільки могла. Тож, все чудово. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми знову скоро десь вирушаємо в гарні місця. Всім пока! Пока! Ми сьогодні мокрі, втомлені, але задоволені. Це точно. Пока!